Я роблю підпорки до плати, щоб вставити сюди. Вставляється сюди екранчик. І щоб плата не шаталась, сюди роблю підпорку, підклею, потім тут такою же підпоркою фіксую. З цієї сторони також роблю підпорку і роблю підпорку типу отакої, щоб коли втикається USB-роз'єм, USB-штекер, щоб плата не тікала всередину. Андрій має хобі паяти, тому коли йому запропонували допомагати таким чином військовим, говорить, залюбки погодився. Зараз чоловік на завершальному етапі створення нового павербанка ємністю в 60 тисяч міліампер. Цим підживлювачем можна буде зарядити 4 пристрої водночас. Сендвіч з двох акумуляторів, кожен акумулятор по 30 тисяч. Вставляється сюди. Потім тут ці плати розпаюються і зверху склеюється верхня кришка. І, в принципі, павер готовий. Тоді ми його фарбуємо от такого плану. І дозаряджаємо, і павер готовий. Єгор – аспірант спеціальності комп'ютерна інженерія. Говорить, це саме те, чим він може сьогодні допомогти Збройним силам України. Тут навіть шкідливі звички людей можуть втілити у створення підживлювачів. Це акумулятори, які використовуються у одноразових одноразках. Ми їх розбираємо та сортуємо по ємності, тестуємо за допомогою такого пристрою, який їх і заряджає, і розряджає для того, щоб промаркувати їх ємність. Потім збираємо у такі пакети. Оцей один пакет, це буде один пауербанк десь 28-32 тисячі міліампер. Я спочатку хотів все ж таки допомогти саме військовим тим, що їм потрібно. Перша була ідея це робити у мене самого хімічні обгорювачі. Але хлопці таку ідеальну та добру для нас, як по спеціальності ідею, запропонували це робити прибори нічної їзди та павербанки. Чому ідеальне? Тому що по своїй спеціальності я дуже часто займаюся з маленькою електротехнікою, там розробка плат, саме зборка маленьких якихось приладів. На даний момент відновлюю ще старий радянський прилад нічного бачення. Це від нього прожектор, це сам прилад. Суть переробки на сучасні акумулятори, щоб можна було заряджати від павербанка, а також швидка заміна у польових умовах. Ми просто вставляємо нові акумулятори, як замінити батарейки, і все. Цей раритет 80-х років виготовлення до недавнього часу в буквальному сенсі – музейний експонат. Подібні речі Артем купляє на аукціоні та модернізує їх для військових. 10 взагалі, а музейних експонатів, по-моєму, було 7. Там були різні. Були навіть 90-го року використовувалися, ПН-1 називається, використовувалися у міліцейських органах тодішніх. Волонтерити чоловіки почали з березня 22-го року. У вересні організацію зареєстрували офіційно. Виготовляємо павербанки, ремонтуємо техніку військових, яку приходить, зазвичай це від розвідки. Хлопці присилають там чи дрони якісь, чи ось у нас генератор приїхав на ремонт інверторний, потрібно відремонтувати. Робимо камери нічної їзди. У нас весь колектив – це айтішники. У нас є 3 аспіранти спеціальності інженерії комп'ютерної. І, скажімо, допомагаємо чим можемо. На що гаразд? На початку, говорить Микола, використовували підручні матеріали. Зараз є можливість купувати необхідне із допомогою зборів у телеграм-каналі. Ємність павербанків, які роблять волонтери, дозволяє швидко заряджати дрони. Собівартість підживлювачів варіюється. Ось це на 33 тисячі павербанк. Він з швидкою зарядкою, він дуже добре заряджає мобільні пристрої. Цей буде коштувати десь 1200 в залежності від того, яку ми плату ставимо. Ось цей на 66 тисяч. Тут стоїть одна акумуляторна батарея, він десь коштує 1700. Ось цей павербанк, він не дуже компактний, але хлопці використовують зазвичай на КСП. Тут ми ставимо 2 плати, одну звичайну плату, одну швидку зарядку. Цей десь 1900 коштує. Для пристроїв нічної їзди використовують готові камери та монітори.
Для нас залишається лише відконфігурувати камеру, так як потрібно під кожного військового. Які замовлення, так і конфігуруємо. Монітори трішки поліпшуємо їх роботу, так сказати, тому що зазвичай використовуються дешеві китайські монітори, на яких або прошивка злітає, або ще щось. Трішки модернізуємо. Свої вироби волонтери передають лише бійцям на передову, не працюють для тиловиків. Загалом зроблено вже понад 100 павербанків, більше 20 пристроїв нічної їзди, а відремонтовану техніку навіть не рахують. Звіти про збори коштів на необхідне публікують разом із фото на своєму телеграм-каналі «Help ЗСУ МК». Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.